Росіяни продовжать завдавати масованих ракетних ударів по Україні. Про небезпеку українців попередив представник ГУР Міноборони України Андрій Юсов. Він також відзначив, що на підготовку наступного масованого обстрілу України росіянам знадобиться близько тижня. В зоні найбільшого ризику мешканців прифронтових міст та сіл. Ми розуміємо, що періодичність приблизно тиждень плюс. Тобто це той період, який потрібен для того, щоб підготуватись до наступного масованого ракетного удару. Ми розуміємо, що запаси високоточного озброєння у Росії значною мірою виснажені. Але є багато ракет невисокоточних. Особливо великі запаси є ракет до системи С-300. Це означає, що насамперед загроза є для прифронтових міст. Тобто Запоріжжя, Харків, Миколаїв, Херсон. На жаль, це ті міста, куди С-300 добивають. Україна працює над захистом і цивільної інфраструктури, і мирного населення.